Олександр з сином Артемом слухають умови квесту «Вперед у минуле». Попереду – ознайомлення з природничою та археологічною експозиціями та виставкою «Прогулянка старим містом». Саме такий формат вибраний був для того, щоб людина могла самостійно відсканувати QR-код і за допомогою відповідного сайту пройти по залах. У самому квесті всередині передбачені різні питання, які, зокрема, пов'язані з експозицією. Наприклад, там, для переходу з одного блоку до іншого необхідно підрахувати кількість експонатів у певній вітрині, чи, наприклад, там порахувати, скільки різних видів там експонатів є у наших викладках. Поки Олександр та Артем розглядають опудал птахів та хижаків, артефакти та інші експонати музею, майже 20 дітей вирізають вишиванку в техніці лепбук. Це невеличка папка з вкладинками за тематикою вишивки. Ми знайомилися там із миколаївськими вишивальницями, з орнаментом вишивок, з колекцією Миколаївського краєзнавчого музею. Тобто різна тема в невеличкій такій тиці. Менше години роботи ножицями та клеєм. І лепбуки готові. Свій показує 9-річна Вероніка. Це було складно, бо в когось там щось поламалось, в когось клей. Ось така вишиванка вийшла. Тут є. У мене там фотка з сорочками і візерунками з колекції музею. Миколаївські майстри вишивки. Також цікаві факти про вишивку. По закінченні майстер-класу дітей повели на екскурсію музейними залами, які вже відвідали Олександр та Артем. Дуже все сподобалось, дуже багато всяких експонатів, дуже-дуже приємні враження. Було багато-багато всього. Тобто, щоб це все пройти, треба десь день, а то більше, щоб іменно кожен експонат дивитися. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.